Голова Закарпатської ОДА ініціював робочу зустріч із представниками територіальних громад усіх районів краю. Цього разу нараду провів із очільниками територіальних громад Берегівщини. Анатолій Полосков окреслив цілі і завдання майбутньої співпраці у ракурсі децентралізаційної реформи. Налагодження ефективного зв'язку між головами територіальних громад, районними радами та органами виконавчої влади для вироблення ефективних рішень під час роботи територіальних громад. Визначення основних ризиків проблемних питань при функціонуванні територіальних громад. Напрацювання пакету рішень, які дозволять покращити функціонування громад, максимально мінімізують можливу соціальну напругу. Почали з наболілого. Затвердження бюджетів територіальних громад на 2021 рік вже по новому законодавству. Адже часу обмаль. Останній термін – до 25 грудня 2020 року, а треба врахувати всі зміни. Зокрема, щодо фінансування закладів соціально-культурної сфери, що раніше здійснювалося за рахунок районних бюджетів. А також вирішити питання виплати зарплати працівникам бюджетних установ. Здебільшого заборгованість у освітній сфері. На 1 грудня в нас є незабезпечена потреба в заробітній платі – 44 мільйони. І серед присутніх тут двох районів, які злились в один – Берегівський. Значить, є незабезпечена потреба по Виноградівському району – 1 673 000 гривень, і по Берегівському району – 7 631 000 гривень. Спроможність та розвиток громад залежатиме від наповнення їх бюджетів. Основна стаття надходжень – це податки. Тобто від 60 до 70% зараз буде складати податок з доходів фізичних осіб. Вплинути на цей показник збільшення надходжень можна двома шляхами. Це контроль за використанням суб'єктами господарювання незареєстрованої найманої сили без державної реєстрації і виплата заробітної плати в конвертах. Тобто наша з вами мета – виявити максимальну кількість найманих працівників, які будуть сплачувати податки до місцевого бюджету і в повному обсязі. Не оминуло увагою і національну програму «Велике будівництво». Зокрема, говорили про введення в експлуатації двох об'єктів у Берегівському та Виноградівському районах у 2020 році. Реконструкція садок-школа Батівська. 6900 було передбачено в рамках ДФРР, вони всі освоєні кошти, але було коригування проєкту і за рахунок місцевого бюджету збільшено фінансування і на реконструкцію їдальні, і придбання обладнання. Також було включено у програму «Велике будівництво Закарпатської області» це реконструкція садочку у Дротинцях, Виноградівський район. Він не потребував фінансування ні з державного бюджету, ні з обласного бюджету. Там треба було лише одне – це ввести його в експлуатацію в цьому році. Але до цього часу це і не було зроблено. Також очільники структурних підрозділів ОДА відзвітували про стан виконання будівельних робіт з будівництва амбулаторій. Підняли проблемні питання реорганізації районних держадміністрацій, правонаступництва і розмежування майна закладів освіти, науки, культури, охорони здоров'я, спорту та соціальної сфери. Формат зустрічі – діалог. Тож представники територіальних громад висловили свої пропозиції щодо покращення взаємодії з обласною владою, що чиновники взяли на озброєння.